Цьогоріч на ремонт шляхів місцевого значення у Сумській області із державного бюджету виділили майже півмільярда гривень. Аби відновити якомога більше доріг, роботи все частіше проводять на умовах співфінансування. Так, нова дорога нещодавно з'явилася і у центрі села Угроїди Краснопільського району. Завдяки спільної праці і обласної державної адміністрації, коштам Державного дорожнього фонду, коштам об'єднаної територіальної громади Краснопільської, коштом виробників, які працюють на цій території, було зроблено тут поверхневу обробку, так називаємо. Це досить такий ефективний вид робіт, який дозволяє, як ви бачите, значно покращити якість дорожнього покриття. Причому якість дорожнього покриття покращується в значній мірі, але не потребує таких великих коштів. Я вважаю, що це дуже ефективна технологія, вона повинна працювати на дорогах місцевого, саме місцевого значення в нашій області. І будемо виходити з ініціативою до Укравтодору для того, щоб все ж таки отаким чином ремонтувати дороги місцевого значення. Хоча б для того, щоб забезпечити мінімальну проїздність їх, як для транспорту загального користування, який рухається цими дорогами, так ці дороги, я думаю, що мінімум 10 років прослужать. Зовсім поруч дорога державного значення, але проїхати нею – справжнє випробування для водіїв. Ям тут більше, ніж асфальту. Дуже важко, якщо чесно, особливо, коли транспортний засіб, вибачте, не вітчизняного виробництва, дуже низька посадка. Тому що ж вони бачили, як я їхав по всій дорозі, як змія. Востаннє цю дорогу ремонтували понад 15 років тому, говорять водії. Бомба. Не встигаєш ходову міняти. На жаль, жодній громаді України, які, напевно, нашій, не маємо ми змоги за власний кошт робити якісь великі капітальні ремонти дорожнього покриття, зважаючи на вартість сьогодні дорожніх робіт, капітального ремонту. Тому ця ділянка дороги, вона різними ділянками. Сьогодні проводились ремонтні роботи і проводяться. Ви бачили сьогодні в селищі в самому Граїди, це за кошти обласного бюджету проведені. І також наші кошти співфінансування по ямковому ремонту десь в сумі 260 тисяч гривень. Оминати ями не доведеться, переконують в обласному управлінні інфраструктури. Вже за місяць тут буде нове асфальтне покриття. Роботи виконують за митні кошти. 50% від перевиконання щомісячних надходжень митних платежів спрямовується на ремонти доріг. Митний експеримент передбачає використання коштів 50% від перевищення обсягів планових показників митниці Сумської, яка на сьогоднішній день працює і дає нам перевищення планових показників. І в цьому році роботи по митному експерименту, який працює в Україні і в тому числі і в Сумській області, будуть виконані на суму 219 мільйонів гривень. Додатково до тих коштів, плюс до тих коштів, які виділяються на дороги державного значення, і додатково до тих коштів, які виділяються на дороги місцевого значення. Тобто це додаткові кошти, які відповідно рішенням уряду було затверджено цей експеримент, поширено на всі області України. І за рахунок цього ми маємо додаткові кошти в сумі, ще раз кажу, 219 мільйонів гривень для Сумської області. Завдяки тому, що була ініціатива як керівництво об'єднаної територіальної громади, так і обласної державної адміністрації, учора відбувся бюджетний комітет Верховної Ради, який додав кошти на цю ділянку з 21 мільйона гривень до 35 мільйонів гривень, за рахунок чого буде зроблена ось ця гора, яка знаходиться вкрай незадовільному стані, ви бачите, який стан цієї дороги. Тому найближчим часом, на протязі 2-3 неділь, роботи по цій ділянці будуть виконані. І я вважаю, що питання по дорозі Т-19-18 державного значення Краснопілля КПП Покровка будуть закриті, і користувачі цих доріг будуть мати можливість спокійно проїжджати цю ділянку, не так, як зараз. Дійсно, це велика інвестиція і у розвиток нашої територіальної громади, і забезпечення стабільного транспортного сполучення. Безпосередньо ця ділянка, де ми сьогодні, це так звана міська гора, яка постійно приводить до нарікань місцевих жителів, яка унеможливлює нормальне транспортне сполучення і, звичайно, потребувала великих капітальних видатків. І сьогодні завдяки численним зверненням жителів, завдяки
зверненням Краснопільської об'єднаної територіальної громади до вищостоячих структур, обласної державної адміністрації, обласної ради, нам вдалося зрушити з місця. Роботи на ділянці дороги Краснопілля – КПП «Покровка», до якої входить міська гора, вже розпочали. Ось так незабаром виглядатимуть 3,5 кілометри шляху. Вартість робіт на цій ділянці склала 35 мільйонів гривень. Крім цієї ділянки дороги, такі ж роботи виконуються у нас на дорогах Суми, Білопілля, Глухів. Виконуються такі ж роботи на дорозі Новгород-Сєверський, шостка КПП Катеринівка. І крім цього, виконуються такі ж роботи на інших об'єктах Сумської області. В цьому році ми отримали за рахунок митного експерименту 63 мільйони гривень. І залишок, перехідний залишок у нас залишився, десь 156 мільйонів з прошлого року. До кінця року за митні кошти планують відремонтувати 11 дорожніх ділянок по всій Сумській області.